Привіт! Сьогодні на огляді Laguna 3 Initiale Paris. Вибачаюсь за мій французький. Це максимальна комплектація, яку ти можеш отримати з двигуном 1.5. Автомобіль в кузові хетчбек, що мені дуже імпонує, тому що його я вважаю найутилітарнішим і найгарнішим серед третіх лагун. Звичайно, якщо не брати купе. Чим дана комплектація відрізняється від базової лагуни? По-перше, це заводські 18 диски. По-друге, це штатна шумовіброізоляція, яка краща за базову. По-третє, це музика разом із сабвуфером. По-четверте, це в базі стоїть атермальне скло із додатковою функцією по зменшенню шумів. В принципі, все. Так, звичайно, все це можна було зібрати і зі звичайної лагуни, але тут ти все береш, воно вже в комплекті, нічого доставляти не потрібно було. І ще один плюс – це салон. Це шкіряний двокольоровий салон, який виглядає дуже класно. Якщо порівнювати 1.5 і 2.0 DCI або 2.0 бензин, що ти не отримаєш, так це 4Control. Так, це дуже прикольна функція, яка допомагає тобі краще керувати автомобілем, але, знову ж таки, двигун 1.5 – це не про те, щоб наступати на тапок. Це про економію. І коли в тебе у місті витрата пального 5,4-6 літрів дизеля, це шикарний показник. Давай покажу, як вона виглядає, і почну з салона. Він у нас двокольоровий, це світла шкіра і чорний глянцевий пластик. Виглядає він неймовірно. До речі, накладки теж йдуть Initiale, а не просто Laguna. Сидіння водія і переднього пасажира регулюються електрично. Водійське має 3 слоти пам'яті. Все просто і зручно. Так само з цієї сторони у нас іде регулювання підігріву сидінь. Не впевнений, що камера це передасть, але не повністю все сидіння шкіряне. Наприклад, ось ці бокові частини з штучної шкіри. Ну а верх і перфорація – це натуральна шкіра. Гадаю, зроблено це для більш довготривалої експлуатації. Приборна панель із великим дисплеєм, мабуть, найкращою мультимедіа, яку можна поставити на третю лагуну, ну і додатковим динаміком спереду. GPS-навігація на картах пам'яті, є вбудований Bluetooth для прослуховування музики або для дзвінків під час керування автомобілем. Також магнітола може програвати MP3, але не думаю, що ти будеш цим користуватися. Ну і приборка останньої генерації. Пробіг, тиск у шинах, середня витрата палива, передача, яка зараз увімкнена, ну і всі інші показники бортового комп'ютера. Ну і враховуючи те, що маємо автоматичну коробку, середня витрата палива для великого міста дуже класна. На центральній консолі маємо електроручник, маємо кнопки ліміту швидкості і круїз-контролю, і маємо кнопки регулювання медіасистемою. Селектор автоматичної коробки, ну і додатковий напис Initiale на маленькому бардачку. Карти дверей, так само як і весь інший салон, двокольоровий. Мабуть, найкраще поєднання кольорів. У задніх дверях є
сонцезахисна сіточка, якщо на автомобілі не зроблено тонування. Окрім сіточки, дефлекторів двозонного клімат-контролю, маємо ззаду ще підлокітник. Особисто я перевозив ззаду 3 великих пасажирів, і їм було комфортно навіть на дистанції 200, 300, 500 км. 2 підстаканники, невеличка поличка, ну і світло зверху. Все, що мають задні пасажири. Топові 18-ті заводські диски на 3-ю лагуну. Класно виглядають на будь-якій комплектації, особливо на купе. Поворотник Xenon, але він вже замінений на діодні лампи. Ну і враховуючи вік автомобіля, проблем зі світлом немає. До речі, автомобіль кінця 2013 року, а деякі запчастини початку 2014. Єдиний мінус по кузову – це ось ці цяточки, які мають споліруватися. Ну і завдяки кольору їх не дуже то й видно. Ну а щодо лобового скла, воно атермальне, воно має додатковий захист від шуму, і це найкраще скло, яке можна побачити на 3-й лагуні. Під капотом маємо 1,5 DCI, надійний, всім знайомий, на 110 кінських сил. Не думаю, що потрібно про нього щось розповідати, тому що є екземпляри, які без проблем бігають більше 500 000 кілометрів. Да, там повністю телевізор. З прикольного під капотом ще збереглися більшість заводських наліпок. 3-я лагуна в кузові хетчбек останніх років відрізняється від того, що виготовлялося раніше. Наприклад, у мене таких поличок немає. Тут ми маємо сабвуфер, і з іншої сторони так само маємо ось таку поличку, яка закривається. У мене тут все відкрито, а тут зробили більш охайно. Ну а що стосується поличок під псевдопідлогою, то тут все стандартно. А нижче маємо докатку із повним комплектом інструментів. Ще з цікавого, на лагунах я ще такого не зустрічав, ця лагуна має штатні секретки. Дрібничка, але приємно. Ще одна візуальна відмінність – це 2 вихлопні труби з двигуном 1,5 DCI. Насправді класна комплектація, враховуючи те, що все те, що тут є в базі, люди доробляють, купуючи 3-ю лагуну. Базова шумка, базова музика, класний салон, диски, оптика. Воно все вже тут є в базі. І таких автомобілів в Україні, та й в принципі, їх було випущено і куплено не так вже і багато. Давай подивимось, як вона відчувається в ходу. Зараз увімкнув задню, і праве дзеркало заднього огляду автоматично показало мені заднє праве колесо. Дуже зручно, тому що коли здаєш задом, ти бачиш бордюр і бачиш, що відбувається під колесами твого автомобіля. У мене, на жаль, такої функції немає. Музику вмикати не буду, тому що YouTube може забанити це відео за авторські права, але хочу сказати, що завдяки штатній шумоізоляції і базовим колонкам Bose музика тут грає дуже класно. Тут можна без проблем навалювати будь-яку музику, я маю на увазі будь-то рок, будь-то класична музика, класно відчуваються як високі, так середні, так і низькі частоти. Завдяки ізоляції воно все дуже класно звучить, без ніяких провалів, скажімо так. Просто музика для мене в автомобілі відіграє дуже важливу роль, і саме після того, як я зробив шумовіброізоляцію на своєму автомобілі, вона стала грати так, як мені подобається. А тут воно все є вже в базі. Класно. Трохи проїхався, і думки про автоматичну коробку на 1,5. Він не шустрий, але для 1,5 він підходить. Він не дає тобі занадто високу витрату палива. Наразі середня витрата палива 6,5 літрів на 100 км по великому місту. Із середньою швидкістю
Зараз давай я тобі навіть точно скажу, 23 км на годину. Це класний показник, а на трасі цей показник буде 5, 4,8. Круто. Тому автомат – це must have, мабуть. Ну і як я вже сказав, проблеми можуть починатися з пробігу десь у 300 тисяч. А якщо його дивитися, якось обслуговувати, чесно кажучи, я навіть не скажу, як його обслуговувати. Скоріш за все, міняти оливу, може діагностика якась. Треба буде подивитися. Якщо знаєш, в коментарях напиши. Я гадаю, власникам лагун з автоматичною коробкою буде це цікаво. На 2.0 і автомат – це взагалі ідеальна зв'язка. Тут же, так, можуть бути проблеми, але ці проблеми на дуже великому пробігу, як для автомобіля такого року. До речі, даний автомобіль продається, власник ще не виставляв його ні на які платформи в інтернеті. Якщо тебе він цікавить, в описі до цього відео я залишу ціну, контакти, зможеш подивитися, задати питання. Якщо зацікавився, сам автомобіль не потребує жодних вкладень, зроблена ходова, поставлені нові радіатори, і машинка просто готова для того, щоб сісти і поїхати хоч 100, хоч 200, хоч 3000 кілометрів. Який висновок? Та так само, як і з будь-якою лагуною. Ключ-карта, яку не потрібно нікуди притуляти. Вона просто лежить у тебе в сумці, в кишені, будь-де. Сів, натиснув на кнопочку, автомобіль завівся. Ти бачиш, наскільки накачані шини. Ти маєш автоматичну коробку передач. Ти маєш у базі все, що тобі потрібно. Класну музику, тобі взагалі нічого не потрібно робити з цим автомобілем. Ти просто сідаєш і їдеш. У тебе є клімат, у тебе є круїз, у тебе є автоматична коробка. У тебе є двигун, який проїжджає 500 тисяч без проблем. У тебе є класний шкіряний салон, ще й двокольоровий. У тебе є підігрів сидінь, у тебе є регулювання цих сидінь на 3 слоти пам'яті. І я гадаю, це все, що потрібно. Передні, задні парктроніки, знову ж таки, камеру без проблем можна поставити. Bluetooth, можна зробити Android Auto, Apple CarPlay. Все. В тебе просто все є. Реально, ніяка додаткова шумка, ніякі додаткові там опції, як то там щось покращити у світлі, якісь нові диски поставити. Воно все вже тут є. Просто ти купуєш, сідаєш і їдеш. Плюс корпус автомобіля. Ніякої іржі. Ти не побачиш її на автомобілях навіть 2007-2008 року. Клас. Тому, якщо обираєш собі лагуну, подивись саме на Ініціалі Парі. Знову ж таки, вибачаюся за мій французький. Ну, а якщо тобі цікаво, цей автомобіль наразі продається. Ссылка на, не знаю, власник ще не виставляв її ніде. Ссылку я залишу у описі. Насправді, на момент зйомки цього відео власник ще не викладав цей автомобіль ніде в інтернеті. Ссылку я, скоріш за все, залишу внизу в описі. Тобі ж дякую за те, що подивився це відео. Буду вдячний за лайк.